Зима – то така пора року, в якій зібрані майже всі природні явища. В один день може бути яскраве сонечко, як весною, на наступний день вже похмуро, сильний вітер чи заливають дощі. Це хіба зима? А ще через день ожеледиться або намете кучугури снігу. Вчора могло бути -10, а сьогодні вже +10. І до такого різкого перепаду температур вже наче всі звикли. Нас взагалі зараз важко чимось здивувати. Нічого дивного. Найважче завжди було зрозуміти, що треба в таку мінливу погоду одягати. Коли я була мала, то за погодою слідкувала моя мама, і саме мама підбирала мені зимовий одяг. І десь приблизно так я виглядала взимку. Теплющі гамаші, куртка до п'ят, рукавиці на резинках, які потім звисали до землі від налиплого на них снігу. І ось ця шапка-шолом, який, якщо повернеш голову, то вже нічого не бачиш. Зате все чуєш. Не можу сказати, що то був найкращий і найзручніший зимовий одяг. Напишіть мені по секрету, в кого теж колись була така шапка. Я нікому не розкажу, чесно. В підлітковому ж віці, коли я вже сама обирала, що буду сьогодні одягати, на прогноз погоди я взагалі не дивилася. Неважливо, був на дворі мороз чи ні, все одно хотілося одягнути куртку значно коротше. І ніяких тобі гамаш. А де твоя шапка? Ну, мама. І я от не пам'ятаю, щоб я тоді мерзла. Напевно, мене гріла сама думка, що я така гарна і модна. Зараз, будучи дорослою, перед виходом на вулицю я обов'язково дивлюся погоду в смартфоні, де розписано все погодинно, коли яка температура та яка вірогідність опадів. І здавалося б, розвиток технологій і все таке, погода має відображатися чітко, але й тут можуть бути сюрпризи. От, наприклад, написано «Температура повітря +2». Морозу нема, тепло, можна шапку не вдягати. Виходиш на вулицю, а там... Ну було ж написано +2. Ти не дочитала, відчувається як -3. Що? Або ще така ситуація. Так, сьогодні +2. Ой, знаю я ваше +2. Піду краще додаткову кофту піддіну. Ну що знову не так? Так написано ж, відчувається як +7. От навіщо взагалі писати ті градуси, якщо відчувається все зовсім по-іншому? І взагалі ця фраза «відчувається як» найголовніша і має бути великими літерами в самому центрі екрану. Тоді вже точно не переплутаєш, що одягати. Це моя така порада розробникам застосунку «Погода». А якщо чесно, впродовж стількох років спостерігання за зимовою погодою в нашій країні прийшло чітке розуміння того, що найкращим зимовим одягом є машина. То тобі і тепла шуба, і парасолька – все в одному. Але не кожному це по кишені. Тому слідкуйте за прогнозами погоди, вдягайтеся тепліше і не хворійте. Всім па-па! І переможцем, хто знає якого сезону майстер-шеф, стає... Стає... Ну кажи вже! Стає... Вставай, я їсти хочу. Такий сон не дав додивитися. Я там в майстер-шефі майже перемогла. Хто? Ти? От не треба мене буліть. Я нормально готую. Ага, через раз. А
перш ніж вона почне розповідати, як вчилася готувати, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Завдяки вам я можу їсти свій смачненький корм, а не те, що вона готує. Напевно, всіх в дитинстві вчили готувати найрідніші люди – або мама, або бабуся. І в мене теж так було. Але відбувалося все приблизно так. Мама додавала усі необхідні інгредієнти, а я лише перемішувала. Або бабуся місила тісто, а я лише допомагала ліпити пиріжки чи вареники. О, які гарненькі динозаврики! Яка ж ти молодчинка, всіх нагодувала. І коли мене отак хвалили, я завжди думала, що це дійсно я сама все приготувала. І взагалі, готувати – то для мене раз плюнути. Але згодом я зрозуміла, що це зовсім не так. Виявляється, просто допомагати мамі чи дивитися, як вона готує – це ще не означає навчитися готувати самій. І як тільки мама затримувалася на роботі... Алло, мам, а ти скоро прийдеш? Я вже їсти хочу. Я буду лише через 2 години. Посмаж собі яєчню. Це ж легко. Кидаєш яйця на пательню, пару хвилин і готово. Пару хвилин і готово. І тут починалося найскладніше. А скільки олії треба? А чого вона так бризкається? Спокійно, це легко. Кидаєш яйця на пательню. А що далі? Може, перемішати треба? А чого воно горить? І як результат... Ще й посолити забула. Після цього я вирішила, що буду чітко записувати за мамою кожен рецепт, щоб не було більше таких ситуацій. Навіть окремого зошита під це завела. Але мамини рецепти виглядали приблизно так. Пиши. Склянка молока. А склянка яка? Така чи така? 2 яйця. Але якщо маленькі, то 3. А це маленьке чи велике? Трохи посолити. А трохи це скільки? Щіпку солі. А щіпка твоя чи моя? Ну, за смаком. А борошна скільки? Борошна на глаз, скільки тісто в себе візьме. І випікаєш до готовності. Ви що, знущаєтеся? Що це за рецепти такі? За смаком, на глаз, до готовності. Із такого рецепту ще щось має получитися? Ні, мені таке не підходить. Треба чітко писати, чого, скільки грамів, як довго запікати, при якій температурі. І почала я шукати різні рецепти в інтернеті і переписувати собі в свого зошита. Переписати то я переписувала, але кожен з цих рецептів не перевіряла. І от одного разу в 8 класі, якраз на 8 березня, батьки Наташки поїхали у відрядження, і вона запросила мене до себе на піжама-паті. А що ви там їсти будете? Будемо курячі ніжки смажити. А все під контролем. Книга рецептів зі мною. Ну, добре. Крім м'яса, вирішили ще зробити салат з кукурудзою та крабовими паличками. То взагалі легко. М'ясо посолили, поперчили, виклали на пательню, поки все чітко по рецепту. Смажити під кришкою 40 хвилин. О, ми на танцях нові рухи вивчили. Пішли покажу, поки чекаємо. Не пройшло і 20 хвилин, як щось горить. Та то на вулиці. Курка! Ми забігли на кухню, з нашої пательні валить дим. Швидко, відчиняй вікна! Чому вона згоріла? Ще ж 40 хвилин не пройшло. 40 хвилин на маленькому вогні.
А цю фразу ми не дочитали. Звісно, поставили на великий вогонь, от воно і згоріло. Добре, що в нас був ще й салат, тому голодними ми не залишилися. І ця ситуація не зіпсувала нам наше піжама-паті. Але цю історію зі спаленими курячими ніжками ми пам'ятаємо досі і кожен раз згадуємо при зустрічі. І якщо чесно, це не єдина історія в моєму житті, коли я щось спалила. Ну, звісно. Але то вже зовсім інша історія. Тому, мої дорогенькі, будьте уважні, коли готуєте щось вперше. І чітко дотримуйтесь рецепту. Тоді у вас точно все вийде. В минулому ролику я сказала, це не єдина історія в моєму житті, коли я щось спалила. І ви написали купу коментарів, щоб я зробила продовження про це. Ну, так то й так. Тримайте новеньку історію з гуртожитку. Коли я вступила до університету, мені було вже 17 років. І можна було б подумати, що вже в 17 років точно треба вміти готувати все. Але для того, щоб зрозуміти, що ти насправді вмієш, треба з'їхати від батьків і почати жити самостійно. Тож в гуртожитку я зрозуміла, що найкраще я вмію готувати лише 2 страви – спагетті з сосисками та пельмені. Сама ліпила? Да. Кухня в гуртожитку була 1 на 4 кімнати, і на ній стояли 3 електричні плити, одна з яких не працювала взагалі, а 2 інші так повільно розігрівалися, що можна було з голоду померти, поки дочекаєшся. Але так як заняття в мене були до 6 вечора, то з універу я поверталася пізніше за всіх дівчат. І зазвичай на кухні бачила таку картину. Всі щось готують, метушаться. І, звісно ж, жодної вільної конфорки немає. Дайте водички закип'ятити. А ви вже скоро доготуєте? Доводилося чекати, готувати останньою і вечеряти пізніше за всіх. Єдиним плюсом було те, що конфорки вже були гарячі і можна було швидко щось приготувати. Але в один день у нас відмінили 2 останні пари, і я повернулася до гуртожитку раніше за дівчат. Ох, всі конфорки мої! Зараз я як приготую! Дістала спагетті, поставила водичку на плиту і почала чекати, поки вона закипить. Чекала, ще чекала і ще, а вона все ніяк не закипає. В результаті з'їла сиру сосиску з хлібом і пішла дивитися телевізор. І десь через 40 хвилин... Ой, дівчата, чия це чорна каструлька тут смажиться? Ні, то не моя. Моя біла була. Да, була раніше біла, а тепер чорна. Плита довго розігрівалася, а як розігрілася наповну, то дуже швидко випарила всю воду з каструльки і та почала коптитися. Навіть пластикові деталі на ручці встигли поплавитися, уявляєте? Добре, що мої сусідки вчасно повернулися з занять, а то невідомо, що б було з тою каструлькою. Її вже не врятувати. Друга історія сталася теж в гуртожитку, але на цей раз до приготування їжі не має жодного відношення. Взимку в гуртожитку завжди було дуже холодно. Тонкі старі вікна і напівхолодні батареї. Тому, щоб хоч трохи зігрітися, всі купували собі обігрівачі. Але вмикати обігрівачі в гуртожитку було заборонено по техніці безпеки. І тому комендантша часто ходила по кімнатам з перевіркою. І зазвичай, поки вона ходила по іншим кімнатам, нас встигали попередити, що перевірка йде. І ми швиденько вимикали та ховали обігрівач в шафу. Але одного разу вона з'явилася біля наших дверей дуже раптово. «Добрий вечір!»
Я швидко штовхаю ногою обігрівач під своє ліжко, щоб комендантша його не побачила. Але вимкнути його я вже не встигаю. Дівчата, а чого це у вас так тепло? А ми багато готували, от з кухні тепло й прийшло до кімнати. І тут комендантша, яка дуже любить згадувати свою молодість, починає розповідати нам одну із своїх історій, як вона раніше любила готувати. Обігрівач під ліжком продовжує жарити, а поряд з ним звисає шматок мого простирадла. Комендантша все розповідає і розповідає. Як цікаво. Вона взагалі думає йти чи ні? А я вже починаю відчувати запах підсмаженого мого простирадла. І тут, на щастя, до нас забігають дівчата з сусідньої кімнати. Катерино Василівно, а ми вас чаєм хочемо пригостити. Ходімо на кухню, там свою історію і розкажете. Ідіть, ми зараз печиво візьмемо і прийдемо. Фух, вони нас врятували. Ми швидко вимкнули обігрівач і сховали його в шафу. А простирадло таки встигло добряче підплавитися. Добре, що не загорілося. Тьфу, синтетика. Як комендантша тоді не відчула той їдкий запах, для мене досі залишається загадкою. А якщо ви ще не бачили інші мої історії з гуртожитку, то обов'язково княпайте на ці ролики. До речі, в ці ролики вже додана українська озвучка, тож перемикайте та дивіться з задоволенням. Як тільки на дворі починає пригрівати сонечко, мене одразу тягне на природу. Все навкруги зеленіє, пташки співають. Прокидаються комарі. І кліщі. От що за діти пішли? Вам аби вдома з гаджетами сидіти. Треба більше гуляти, отримувати вітамін Д. Кому вітамін Д? А от я в дитинстві з нетерпінням чекала походів на природу, бо кожна така вилазка – то окрема історія. Батьки на роботі часто влаштовували пікніки своїм колективом, і кожен приводив з собою дружин, дітей, собак, хто кого. Натовп збирався нічогенький такий. Ми дітьми, звісно, встигали усі роззнайомитися та подружитися. І так з нас утворилась невеличка компанія. Я, моя сестра, Олена, Соня та її брат Даня та Оленкин пес Альф. Так, його назвали на честь того самого прибульця Альфа. Хто не знає, хто це такий, запитайте в своїх олдів, вони точно знають. Коротше, моя сестра, Олена та Соня були приблизно одного віку. Вони весь час сиділи на килимку, грали в якісь настолки чи просто засмагали. А мені було нудно. Може, в бадмінтон пограємо? Чи може м'яча покидаємо? Ні, не хо. Ну, клас. Малий Даня і Альф єдині, з ким я тоді могла пограти. Спочатку ми знайшли товсту палицю і почали по черзі кидати її Альфу. Альф за палицею біжить, її приносить, але не віддає. Наступним заняттям було наздогнати Альфа і відібрати в нього палицю. Коротше, бігали, ганяли, жбурляли палицю і дожбурлялися. Суто випадково палиця полетіла до мангалів з вогнем, де батьки смажили шашлики. І тут я бачу, як Альф біжить за тою палицею прямо до розпечених мангалів. Ні, Альф, стій! Фу, до мене! О, мало не зробився хот-дог. Чий пес? Фух. Добре, що батьки його зупинили, а то точно обпалив би собі лапи чи хвоста.
Нас насварили і відправили гуляти на галявину подалі від мангалів. А Олена забрала Альфа і заборонила йому з нами грати. «Сиди тут!» -1. Тепер ми вдвох з Данею взяли м'яча та пішли на ту галявину, на якій нам дозволили грати. Галявина знаходилась трохи в стороні, огорожена кущами та деревами. Тому батьки приставили до нас чийогось дідуся, щоб той за нами слідкував. Ми грали спочатку в їстівне-неїстівне, потім просто кидали та ловили м'яч. А дідусь старенький слідкував за нами та й задрімав. «А давай в футбол пограємо!» «Та у нас же м'яч не футбольний!» «Та то нічого! Головне ворота зробити!» Ми назбирали каміння і розклали його між двома кущами, щоб визначити, де будуть ворота. Даня став на ворота, бо він крутий, футболом займається, а я мала забивати йому голи. Грали, спочатку все нормально, і тут Даня, намагаючись відбити мій м'яч, перечіпляється ногою через каміння і падає прямо на кущ. Ау! А кущ ще й з якимись колючками був. Крик, сльози, купа подряпин і на обличчі Дані, і на руках. Влетіло тоді всім. Мені за те, що так невдало м'яч кинула, а дідусю, що не догледів. -2. Тепер вже самій в щось грати було не дуже цікаво. Тому решту дня я просиділа з дівчатами на килимку, підганяючи комарів. Якщо вам сподобалась історія про вилазки на природу, то поставте вподобайку під цим відео, і тоді таких роликів буде більше. Привіт! Продовжуємо тему природи та пікніків. Виїжджати на пікніки з батьками – це, звичайно, класно, але завжди хотілося піти на природу або кудись в похід саме зі своїм класом. В нашій школі дуже любили влаштовувати змагання з орієнтування на місцевості та виживання в дикій природі. Спортивні змагання проходили між 9, 10 та 11 класами. І кожному класу видали аркуш з завданнями. Першим завданням було знайти по карті галявину, підготовлену для нашого класу. Потім встановити там намет, розпалити багаття та приготувати їжу на вогнищі. За правильністю виконання кожного завдання мав слідкувати наш фізрук та виставляти бали кожній команді. Забороняється лізти в річку та стрибати через багаття. За порушення правил буду знімати бали. Отже, всі класи зібралися біля школи і звідси повинні були стартувати. Нарешті справжній похід! Так, чого стоїмо руки в брюки? Беремо рюкзаки, воду, дрова та несемо. Ми що, все це на собі повинні тягти? А підвезти чимось не можна? Таксі в дикій природі не їздить. Ходімо. Я схопила невеличкий рюкзак, думала, він легкий, а виявилося навпаки. Ви що, туди каміння наскладали? В цьому рюкзаку була картопля, яку ми повинні були там приготувати, та консерви. Ну що ж, довелося нести. Йшли, довго йшли, чи може мені так здавалося, та нарешті знайшли свою галявину. Це що, дика природа? З дикого тут лише комарі. Ще вужики є. Вужики? Так, дівчата йдуть збирати гілочки для багаття, а хлопці лишаються встановлювати намет. А можна я теж буду намет встановлювати? А то гілочки так на вужиків схожі. Добре, тримай. А хоч хтось знає, як його встановлювати? Ну, десь же має бути схема. Ні тобі схеми, ні погуглити тоді не можна було, бо мобільного інтернету ще не було. Крутили ми той намет і так, і сяк, ледве встановили. Хоч і повільно, але якісно і без травм. А з інших галявин постійно було чутно: «Ой, мій палець!» І шкільна медсестра така: «Біжу!» «Ай, болить!» «Біжу!» Та
Так і бігала вона від класу до класу, а до нас ні, бо ми молодці. І за це завдання наш клас отримав найвищий бал. Поки ми встановлювали намет, інші дівчата вже встигли назбирати купу сухих гілок. Хлопці почали розпалювати вогонь, а нам з Нюткою дали завдання загортати картоплю в фольгу для запікання на вугіллі. А де сало? Де воно? Для картоплі ж брала. Таке в синьому пакеті було? Ні, не бачив. Крім картоплі, тепер вже без сала, ми збиралися смажити сосиски на вогні та робити бутерброди з паштетом. Бутерброди зникали зі швидкістю світла. Ми не встигали паштет намазати, як їх одразу ж з'їдали. А де ваша їжа? Як я повинен вам бали виставляти за це завдання? Чекайте, зараз будемо сосиски смажити. Ми взяли гілочки, накололи ними сосиски і всілися навколо багаття. І це був найкращий момент за цілий день, бо ми вже нікуди не поспішали, сиділи, відпочивали, смачненько їли і грали в гру «Що влізе в 3-літрову банку» на букву «С». Слон. Слон не влізе в 3-літрову банку. Тоді сосиска. Тільки не видудлюйте всю воду. Нам ще багаття чимось залити треба перед тим, як йти. Ваня, чув? Не видудлюй воду. Ой. І де тепер воду брати? Он в річці, зараз наберемо. В воду лізти заборонено. Якщо фізрук побачить, точно бали зніме. Не побачить, ми швидко. Він видерся на камінь біля води і присів набирати воду, а ми з Нюткою слідкували, чи ніхто не йде. Щось мені це не подобається. І не дарма, бо не встигла я оком кліпнути, як Ваня вже у воді сидить. Як він там опинився, я так і не зрозуміла. Звичайно, там було не глибоко, але ж штани в нього вже мокрі. А якщо фізрук побачить, оце нам влетить. А може скажемо, що ти води надудлився і надзюрив у штани? Дуже смішно. Ну добре, стій тут. Нютка побігла до однокласників, взяла в когось олімпійку, Ваня зав'язав її на поясі, а штани підкотив як шорти, щоб їх майже не було видно. Взуття теж було мокре, але це було непомітно, бо воно було чорне. Усі класи збираємося, гасимо багаття та йдемо додому. Результати змагань будуть оголошені завтра. Всю дорогу додому ми з Нюткою з усіх боків закривали Ваню, щоб ніхто не здогадався, що він впав в воду, і у нашого класу не забрали бали. А наступного дня у змаганнях по виживанню в дикій природі перемагає дружба. Тьфу ти! Даремно старалися. Зате класно провели час. Ну що, друзі, давно обіцяла і нарешті зробила. Історія про відпочинок в Єгипті. Але це був не просто відпочинок, а наш з коханим медовий місяць. Нам дуже хотілося, прямо як в кіно, одразу після весілля стрибнути до літака і летіти в романтичну подорож. Ми так і зробили. Ну, майже так. На наступний ранок після весілля, з трохи квадратною головою, ми взяли свої завчасно спаковані валізи і помчали до аеропорту. Готель ми обрали просто бомбезний, величезна територія, купа басейнів та гірок, як в аквапарку. В Єгипті ми тоді були вперше, але ми знали, що зазвичай по приїзду готель робить якийсь презент молодятам, тортик там чи шампанське в номер, але нам чомусь нічого такого не подарували. Треба буде залишити прибиральнику чайові. Може, хоч лебедів нам з рушників скрутять. Так і зробили. Поклали долар і пішли на пляж. Через деякий час повертаємось в свій номер. Скрізь чисто, а лебедів нема. І чайових нема. Наступного дня знову поклали долар. І знову лебедів з рушників нам ніхто не скрутив. На третій день ми вирішили пожартувати з прибиральника, самі скрутили з рушників лебедя і поклали на ліжко.
і $1. Приходимо з пляжу, а на ліжку крокодил лежить. В зубах пульт від телевізора, а на носі мої окуляри. Ну клас. Дуже романтично. В Єгипті було так спекотно, що я вирішила. Хочу зробити афрокоси. І жарко не буде, і виглядатиму як богиня. І мені заплели. Да так стягнули шкіру голови, що я навіть бровами поворушити нормально не могла. І ніякого ботоксу не треба. Перші 2 години я терпіла. На 3-й вже каялася і хотіла їх розплести, бо голова почала дуже свербіти. На щастя, в мене з собою був зволожуючий крем, і він одразу ж мені допоміг. Шкіра заспокоїлася і коси не довелося розплітати. Наступного дня ми поїхали пірнати з аквалангом. Ну бо чого би ні? Життя одне, весільна подорож одна, страх глибини присутній. На катері інструктор почав пояснювати, як потрібно жестами спілкуватися під водою. Це не лайк, це знак вгору, що треба спливати. Якщо все окей, показуємо так. І тут я розумію, що я точно в паніці під водою всі ці знаки переплутаю. І ще інструктору не той палець покажу. Тож не наважилася я пірнати, так і просиділа в жилеті на катері, дивлячись, як всі сміливо тонуть. Ну, тобто пірнають. Але от аквапарк я не змогла проігнорувати. Бо що може піти не так, коли ти стоїш на старті 10-метрової водної гірки в новенькому купальнику, купленому по знижці? Ну що, вперед! І вже на середині спуску я зрозуміла, що мій купальник не витримав такого екстриму. Я булькнулась в воду і вже потім зрозуміла, що купальник закрутився в трубочку і зсунувся в одну сторону. Добре, що зовсім його не загубила. Поки я не розкрутила його на свої місця, з води не вилізла. Ще в один з днів нашого відпочинку ми вирушили кататися на квадроциклах по пустелі. То взагалі вогонь! Ти несешся пустелею, сонце пече, пісок скригоче на зубах, обличчя в пилюці. Газу! По плану ми мали доїхати квадроциклами до бедуїнів, там погуляти, пофоткатися і поїхати назад. Ми під'їхали до якогось намету, біля нього стояло 3 верблюди і сувенірна лавка з магнітами Made in China. Нам запропонували чаю і покататися на верблюді. Якось він дивно на мене дивиться. А раптом плюне мені прямо в чай. Ми накупили якихось спецій в сувенірній лавці і повернулися до готелю. Чумазі та щасливі. І взагалі, наша романтична подорож вийшла просто незабутньою. Було так весело, що хоч завтра ще раз. Але вже без лебедів. І без акваланга. І без кос. І без пилу. Може, тоді просто вдома посидимо, а? Давним-давно, в часи, коли не було ще інтернету, чатів, спільнот, кожного дня ми збиралися у дворі будинку, аби пограти в улюблені ігри. Йди додому! Це кого? Це кого? Хоч би не мене, хоч би не мене. Сашко, йди додому! Ну, мам, ще півгодинки. Я сказала додому. Фух. Так от, улюблені вуличні ігри мого дитинства. Про них сьогодні і поговоримо. І перша гра – це, звісно ж, хованки. Найкраща гра в світі. І от знаєте, більшість моїх друзів не любили шукати. А я, навпаки, я як рентген, завжди знала, хто де ховається. 1, 2, 3, 4, 5, я йду усіх шукать. Так, бачу. Вовчик за деревом, палі-стукалі вовчик. Що це взагалі за палі-стукалі такі? Хто це придумав?
Ай, нехай. Наташка за гіркою, я тебе бачу, виходь, палістука Ріната. Коротше, ніхто не любив, коли я шукала, бо гра дуже швидко закінчувалася. Ховалася я теж непогано. Одного разу сховалася я в кущах. Сиджу собі, чекаю. А у нас було таке правило, якщо тебе не знайшли 10 хвилин, то ти переміг і можна виходити. А хто знає, пройшли ті 10 хвилин чи ні. Годинника то в мене не було. Так і просиділа я, аж поки темніти не почало. Виходжу з кущів, а всі вже давно в м'яча грають. Тю, а ми думали, що ти додому пішла. Друга гра, в яку ми часто грали, це класики. З одного боку може здаватися, що класики – це найпростіша гра дитинства. Малюєш квадрати, кидаєш камінчик і стрибаєш на одній нозі. Що тут складного? Але ми вигадували собі додаткові hard levels, і ця гра перетворювалася на справжнісінький паркур. Наприклад, клали цеглини, які потрібно було перестрибувати. Або зв'язували шнурки, щоб було складніше стрибати. Звісно, гра ставала набагато цікавішою, але й додавала нам немало синців та подряпин. Взагалі-то, якщо так подумати, більшість наших вуличних ігор були травмонебезпечні. От, наприклад, взяти гру вибивного. Реальна мета цієї гри – вижити або ефектно впасти. Як в неї грали ми? Ми йшли на торець будинку, шукали таку стіну, щоб вікон взагалі не було. Нам то не потрібні зайві проблеми. Хтось один був вибивалою, а всі інші ставали вздовж порожньої стіни і повинні були ухилятися від м'яча. Йой, як страшно! Ні, я не боягузка, але то реально страшно. Бо м'яч то був не якийсь легенький, а звичайний футбольний чи навіть баскетбольний. І коли він летить на тебе з усією швидкістю, то адреналін зашкалює. А в один день, от як зараз пам'ятаю, мені прям шалено щастило. Всіх гравців вибили, а мене ні. Стою я така сам на сам зі снайпером. Відчуваю себе останньою кеглею в боулінгу. Дивлюсь, а друзі мої вже ставки роблять, влучить він в мене чи ні. Перший раз кидає м'яч, не попадає. Другий раз знову я встигаю ухилитися. І раптом... Сашко, йди додому. От ти, йду. Завтра дограємо. Ну, типу, респавнимось на цьому ж місці. Ага. Ні. А раптом мені завтра вже так не пощастить. І на наступний день... Ну що, дограємо? Ой, та то вже якось нудно. Стільки ігор цікавих ще є. До речі, стільки ігор цікавих, про які я ще не розказала. Точно треба другу частину робити. Буде. Чекайте. Ось вона, магічна книга стародавньої дитячої цивілізації. Так. Заклинання повернення в дитинство. Сторінка 65. Ось є. Ені Бені, Рікі Такі, Турба Урба, Сінтібрякі, Еус Беус Краснабеус, бац! Ніяке це не заклинання, а звичайна дитяча лічилочка. А тобі звідки знати? Раптом спрацює. Не спрацює. Ех, навіть помріяти не даєш. А як би мені хотілося зараз ось так швиденько перенестися в дитинство і пограти у дворі з друзями, наприклад, в доганялки. Знаєте таку гру? Звісно, знають. Навіть я люблю поганяти від тебе. В нас ця гра називалася Ладі або Квач, хто як називав. Хтось один був квач, а всі інші від нього тікали. Ти квач. Така біганина у дворі могла тривати годинами.
Вони хоч колись сідають батарейки? Таки сідають. Іноді ми так втомлювалися, що наша гра виглядала так. Ти квач, ти, не ти. Друга гра, про яку хочеться сьогодні згадати, називається «Баба Куця». Правила такі. Комусь одному, наприклад мені, зав'язували очі і починали розкручувати. «Баба Куця, на чому стоїш?» «На камені». «Що продаєш?» «Квас». «Лови мишей, а не нас». І всі розбігалися в різні сторони, а тобі треба було їх спіймати. І крім того, що тебе хитає, як пірата після пляшки рому, так ти ще й нічого не бачиш. Хочу щиро зізнатися, я підглядала. Бо це ж так можна носа собі розбити, поки когось спіймаєш. Ще одна дуже цікава гра називається «Ланцюги» або «Цепі-цепі», якщо на суржику. Ми з друзями ділилися на 2 команди, бажано порівну. Кожна команда бралася за руки, утворюючи живий ланцюг, та ставала одна напроти одної. «Ланцюги, ланцюги, розірвіть нас! Хто з нас? Нехай лолка біжить!» І мені потрібно було, добряче розігнавшись, розірвати ланцюг протилежної команди. А я ж типу, слабачка була, ще й невисокого зросту. І ніколи в мене не виходило розчепити їх руки. Мене кожного разу, як пружиною, відкидало назад. Якщо б я розірвала ланцюг, то я б могла б забрати одного гравця в свою команду. А так як мені це не вдалося, то я повинна була сама залишитися в іншій команді. Так я й переходила з однієї команди в іншу, туди-сюди. А одного разу так вийшло, що в моїй команді залишилися 3 хлопці і я одна дівчина. І вочевидь зрозуміло, де була та найслабша ланка в нашому ланцюзі. Та не бійся, зараз Натаху виберем, вона точно тут застрягне. Хлопці схопили мене за руки з обох боків та так сильно стисли, що мої долоні аж пекти почали. Крім того, що руки болять, так ще й бачу, як Ната летить на мене з усією швидкістю. І бум! Я розплющую очі і... Ната таки застрягла в нашому ланцюзі. Бач, а ти боялася. Але я не відчуваю рук. В цей день я в цю гру більше не грала. І ще одна гра, про яку я сьогодні хочу розповісти, називається... От хоч трісни, я не пам'ятаю, як вона називається. Мені потрібна ваша допомога. Кличте до екранів своїх олдів, бо мені терміново треба знати назву цієї гри. Хто знає, пишіть в коментарях. Суть гри така. Одна людина відвертається, а всі інші, взявшись за руки, починають заплутуватися, перекручуватися один з одним, а потім мені потрібно їх розплутати. Все, повертайся. Ох, нічого собі, яка скульптура. А де тут чия нога і рука? І чим більше гравців, тим складніше закручений вузлик. І чим довше ти їх розплутуєш, тим більше крику. Ой, в мене вже нога занеміла, а я вже шию не відчуваю. Але попри все, ця гра всім подобалася, бо ми встигали так насміятися, поки розплутувалися, що аж животи боліли від сміху. Крім всіх цих ігор, були ще резиночки, скакалочки і ще величезна купа інших цікавих вуличних ігор, про які ви писали мені в коментарях під минулим роликом. І все це моє дитинство. Веселе та цікаве. Досить вже базікати, давай грати. Ти квач. Якщо ти хоч раз залишався на Геловін-гуртожитку, то знаєш, що тут без містичної історії не обійтися.
До Геловіну всі зазвичай готувалися завчасно. Привозили гарбузи, прикрашали кімнати всяким лахміттям, купували смаколики, а хлопці з факультету біології навіть примудрилися звідкись притягти скелет. Не справжній, з пап'є-маше. Побачу, що свічки палите, вижену. Всі чули? Мені тут пожежа не потрібна. І навіть не думайте лякати мене своїми страшилками. Але комендантшу вже ніхто не слухав, бо всі були зайняті своїми справами. Кожна кімната прикрашала свої двері і обов'язково придумували назву. На моєму поверсі здебільшого жили дівчата, і назви були такі: Солодка магія, Конотопські відьми, Зачаровані. Назв кімнат було багато, зараз навіть всі не згадаю. А от на 3-му поверсі жили хлопці. І там були скелетони, мумії, кажани і зомбі. Ми з Юлькою переодяглися в свої костюми і пішли по кімнатам в пошуках смаколиків і смішних фото. Пам'ятаю, як зачаровані пригостили нас різнокольоровим желе, а от мумії, навпаки, нікого не пригощали, а закидали туалетним папером всіх, хто стукав в їхні двері. Але одна кімната під номером 319 була зовсім не прикрашена. В цій кімнаті жили готи, 2 хлопці з музичного факультету. Вони і без Геловіну виглядали доволі моторошно. Постійно ходили похмурі, в чорному одязі і всі в татухах. А чому вони двері не прикрасили? Та вони ж казали, що на Геловін додому поїдуть. Ти що, з ними спілкуєшся? Ну, буває. Ну, як нема нікого, то пішли далі. Ми обійшли всі кімнати на 3-му поверсі і, повертаючись назад, бачимо, як за дверима 319-ї кімнати щось дуже яскраво світиться синьо-зеленим кольором. Ти ж казав, що вони додому поїхали. Схоже на якийсь портал. Ми почали прислухатися. Там точно хтось ходить. Ти краще відійди від дверей, а то раптом зараз Майк Вазовський з них вискочить. І раптом щось як задзищить. Ми злякалися і втікли. І ви думаєте, на цьому все? Ні. Через декілька хвилин ми знову повернулися, бо нам же цікаво було дізнатися, що там за тими дверима. Тим паче, що нам боятися? З нами ж мумія. Він постукав у двері і... О, а ви що, додому не поїхали? А що у вас так дзищить? Робимо свій фірмовий коктейль темряви. Заходьте. Ми зайшли до їх кімнати, і вона реально вся була чорна. Навіть чорні штори і чорні покривала на ліжках. Зі світла горіла лише одна світлодіодна лампа. Коктейль темряви теж був чорний, з кока-коли та чорної смородини. Смачно! Хлопці-готи виявилися дуже гостинні і веселі. Звісно, що без страшилок та чорного гумору в цей день не обійшлося. Я ж казав вам, що вони нормальні. Так ми і просиділи в них до самого пізнього вечора. А коли повернулися до своєї кімнати... Де ви так довго були? Ми вас вже загубили. В чорній кімнаті живуть 2 чорних гота. І вони передали вам чорний коктейль. З того дня ми почали дружити з хлопцями з музичного факультету та ще не раз влаштовували спільні паті. Хоча їх музика завжди здавалася мені дивною. Така от історія. Всім веселого Геловіна! Привіт! Сьогодні топ-10 моїх дивних звичок. Впевнена, що не в мене одної вони є, тож загинайте пальці, якщо впізнали себе. Поїхали! Перша звичка. Я не можу сидіти за столом рівно.
Чи то коли їм, чи працюю за компом, моя нога завжди десь під попою. Серйозно, так зручніше. А може там є якась невидима кнопка, на яку натискаєш і робота швидше робиться, а? Хоча навряд. А через годину я така: що з моєю ногою? Друга звичка. Коли я щось розливаю, наприклад, молоко чи чай, то не поспішаю одразу витирати, а роблю так. Схоже на метелика. Вуса, крильця, лапки. Клас! Все, чисто. Третя звичка. Не можу спокійно пройти повз запітніле дзеркало в ванній. Чи вікна на кухні. Ой, хто ж це по вікну побігав? Або ще роблю так. Міша, спайдер-кет. Четверта звичка. Розмовляю з предметами, особливо, якщо щось падає. І чого тобі не лежалося спокійно на столі? Треба було обов'язково впасти. Шкарпеточка, ти де заховалася? Виходь. Все одно тебе знайду. П'ята звичка. Даю імена різній техніці. Отже, знайомтесь. Пилосос Вася, посудомийка Маруся і комп Петрович. До речі, дуже серйозний дядько, з ним раджу не жартувати. І знаєте, в цьому всьому дивне якраз те, що у пралки імені нема. Стоїть оце, сумує. Давайте і їй придумаємо ім'я. Чекаю ваші варіанти в коментарях. А поки ви думаєте, шоста звичка. Ставлю будильник на красивий час. Наприклад, не на 7:00, а на 7:07. І вірю в те, що новий день буде вдалим та щасливим. Але це не завжди спрацьовує. Сьома звичка. Кожного ранку кажу собі у дзеркало. Ну що, доброго ранку. А коли кудись іду, бувай, побачимось ввечері. А ще коли чхаю, то сама собі. Будь здорова. Ой, дякую. Ти точно ненормальна. А по-твоєму, те, що я з котом розмовляю, то це ок. Восьма звичка. Смикаю по 10 разів ручку дверей, щоб переконатися, що я точно замкнула двері на ключ. А потім ще 2 рази повертаюся, щоб ще раз перевірити. А от 9-та звичка пов'язана з роботою. Я завжди зберігаю робочі файли з назвами New, End, Final, End New, Final New. А потім... який з них дійсно останній? І нарешті 10-та звичка. Після магазину, коли складаю продукти в холодильник, то намагаюсь це зробити максимально швидко. До того, як він почне пищати. Не встигла. Є, я чемпіон! Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Ти молодець. Хто молодець? Ти молодець. Якраз напередодні свого дня народження я згадала одну історію, яка сталася на моє 20-річчя. Звісно, не без пригод. Тож я вирішила вам її розказати. Я тоді навчалася на 3-му курсі університету. На дворі середина грудня, хтось бігає, здаючи хвости, бо сесія зовсім скоро, а хтось вже наповну зайнятий підготовкою до новорічних свят. А в мене день народження, хотіла вас запросити. 20 років – це такий перший дорослий ювілей. І відсвяткувати ми його вирішили по-дорослому, у нічному клубі. Замовимо столик, так щоб спочатку смачненько поїсти, а потім денс. Так і зробили. Замовили декілька піц, картоплю фрі, салатики та коктейлі.
Дівчата зробили мені неймовірний подарунок – срібну підвіску та м'яку іграшку. Намалювали смішнючі карикатури на мене і найголовніше – замовили торт з написами та побажаннями. О, це так мило! Отже, все йшло якось, дуже ідеально. Ми святкували, танцювали, а як втомлювалися, знову йшли за свій столик, щоб перекусити. Всі столи з диванчиками були трохи в стороні від танцполу, але нам було зручно стежити за своїми речами, адже коли ми йшли танцювати, пакети з подарунками лишалися на диванчику. І от, поки ми чекали, що офіціанти поріжуть нам торт на шматочки і принесуть чай, ми вирішили знову піти потанцювати. І раптом в усьому клубі зникає світло. Ні, це було задовго до наших стабілізаційних відключень. Просто сталася якась поломка в самому клубі. І, звісно, до цього тоді ніхто не був готовий. Повна темрява. Дехто не зрозуміло. Зберігайте спокій. 10-15 хвилин і все полагодимо. Хтось починає підсвічувати телефоном, а ми з дівчатами намагаємося пробратися до свого столика. Фух, нарешті, ніхто не загубився? А де наші речі? Де подарунки? А де торт з чаєм? Я засмучена. Думаю, що мої пакети з подарунками хтось вкрав. Дівчата починають сваритися з офіціантами, кликати адміністратора. Де ваша охорона? Давайте дивитися відео з камер. Яке ще відео з камер? Електрики ж нема. Коротше, переполохали всіх своїми зниклими подарунками. І тут виявляється, що це не наш столик. І як ми так промахнулися? Ми не п'яні, ми рум'яні. Подарунки на місці, торт порізаний і розкладений по тарілочках, і чай вже чекає нас на столі. Офіціанти принесли нам свічки на стіл, і решта свята проходила в романтичній атмосфері, бо світло тоді так і не полагодили. Нам стало так соромно, що ми даремно наїхали на офіціантів та адміністратора, тому довелося накинути їм побільше чайових, так би мовити, за моральну шкоду. Всю дорогу в таксі ми не могли зупинитися від сміху, згадуючи, як Катька вимагала показати їй відео з камер спостереження. Такий от вийшов день народження. Зі святом мене!